Тобто кожен полтавець має на сьогодні право отримати у власність 6 земельних ділянок різного призначення. Це питання ставлю ширше, оскільки воно, на мій погляд, представляє на сьогодні суспільний інтерес, а не тільки мені, як людині, яка хоче там ціною якихось неймовірних зусиль отримати цю земельну ділянку. Це питання представляє суспільний інтерес. І саме тому, на мій погляд, воно зустрічає опір з боку керівництва Держгеокадастру. І не тільки в цій області, а взагалі в державі. Ми вважаємо, що підстав для накладання такого штрафу немає, тому заперечуємо щодо задоволення даної заяви. 29 листопада 2017 року головним управлінням було направлено позивачу на виконання постанови Полтавського окружного адміністративного суду, також ухвали Харківського апеляційного адміністративного суду лист. Головне управління вважає, що таким чином було виконано рішення суду.